рамках мирного плану президента Україна розпочала операцію з відновлення державного кордону. На сході бойовики вперше застосували танки, які, за даними української розвідки, з'явилися із боку Росії. У зв'язку із цим Петро Порошенко провів термінову нараду із керівниками силових відомств. Ті повідомили, що унаслідок добре підготовленої операції українські військові відновили контроль над ділянкою державного кордону у понад 100 кілометрів, ведучи боротьбу навіть із танками. У вечірній телефонній розмові з очільником Кремля Путіним президент України Порошенко назвав неприйнятною ситуацію, коли через кордон на територію нашої держави пройшли танки. Також глави держав говорили і про кроки для припинення вогню та вирішення ситуації мирним шляхом. Про план дій на сході була телефонна розмова Порошенка із віце-президентом США Джозефом Байденом та канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Говорив Петро Порошенко із президентом Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, закликав Росію до конструктивного співробітництва з Україною та до конкретних шляхів із деескалації ситуації. Він також нагадав, що ЄС і Україна планують завершити підписання угоди про асоціацію 27 червня у Брюсселі. Я вітаю мирні ініціативи і безпосередні переговори з Росією. А той факт, що президент Порошенко і президент Путін мали пряму розмову, є позитивним кроком вперед. Водночас президент Порошенко висловив мені надзвичайно занепокоєння щодо інциденту з російськими танками, які, за повідомленнями державного керівництва, потрапили на українську територію.